У місті Роденське продовжує працювати міська лікарня. Колишнє ковідне відділення наразі діє і як терапевтичне. І тут надають не лише медичну допомогу, а й тимчасово прихистили вимушених переселенців. Понад 2 місяці живе у лікарняній палаті мешканка Волновахи Ольга Новікова. Жінка й досі з жахом згадує, як вибиралася з міста під обстрілами. Ми спряталися в підвал, ну, нас і там заваліло. Вилізли по камням. І в кінечному ітогі я потеряла, пам'ять вже стала вспоминати. Я 25 кілометрів пройшла пішком. А потім жительку Волновахи Ольгу Новікову помітили українські військові, які її і доправили до найближчої лікарні. А ось син, також інвалід другої групи, залишився на непідконтрольній Україні території. І якраз в день, коли приїхала наша знімальна група, вона вперше за 2 місяці почула його голос та дізналася про його долю. Тільки от на днях знайшли. На той стороні ніхто нічого не збирається відстраювати. Для відводу зробили школу. Накрили ще чим-то, там чоловік 5 привели, хто висидів в підвалі. Ні світа, нічого там нету, все розбомбили. Під обстрілами вивозили з Волновахи і сусідку Ольги Володимирівни по лікарняній палаті 72-річну пані Віру. Ну, бомбіжка почалася, і ми сиділи в підвалі. Дуже сильно, що нас вивели солдати, не знаю, які. Евакуировали, посадили на машину, ми без документів. Документи вже вдома. Вже 2 місяці Роденська міська лікарня для жінок є новою оселею, адже йти їм нема куди, відсутні і родичі. Як і у 93-річної пані Катерини, яку також евакували з лікарні Волновахи під обстрілами. Катерина Григорівна каже, не може підібрати слів, аби висловити свою вдячність усьому медперсоналу. Золоті всі, хороші. Искать больше не надо лучших людей. Все одинаковые, друг друга уважают. Я тоже их люблю. А доглядає та відповідає за їх здоров'я єдина лікарка, яка наразі виконує обов'язки завідуючої терапевтичного відділення Алла Джураєва. Одинокі, больні, виписана з неврології після інсульту одна. Ну, куди її дівати? А в неї ще сопутствующее тяжеле заболевание. Положили, лежит у нас. Потом у нас до сих пор лежат 3 эвакуированных с Волновахи. Тоже хронические, одинокие, одна без документов. Хворих забезпечують гарячим харчуванням. Медики не приховують. Своїх підопічних балують і смачненьким. Але головне – є медикаменти, аби стабілізувати стан важкохворих. Кислорода у нас, концентраторов достатньо, так як ми ж ковідні по плану були, от ще в ту. Ту волну, в общем-то, концентраторы у нас есть. Ну, есть медикаменты, есть антибиотики, есть дексаметазоны, стерильная есть. У той же час є і проблеми. Окрім нестачі узкопрофільних фахівців, є обмежені можливості лікарняної лабораторії. Тяжело, конечно. Круглосуточно мы не работаем, потому что надо вообще тут жить тогда, понимаете. Да? Ну, в телефонном режиме в основном хорошо, что я родинская, в общем, если что, звонят. Угу. Так, лабораторія, звісно, слабенька, один лаборант залишився. Але медики Роденської міської лікарні, незважаючи ні на що, продовжують виконувати клятву Гіппократа і надають медичну допомогу усім, хто її потребує.